приехали в какое-то местечко помочь нашим котикам, вот, сделать немножко хороших дел, вот, поубирать вообще территорию, как можете посмотреть. А вот, помимо этого, покрасить, чтобы все было красиво и приятно, потому что мы как бы ждем гостей. Вот. Друзья, привет, меня зовут Андрей. Сегодня с ребятами решили выбраться в какое-то местечко, сделать немножечко полезных вещей. В принципе, из того, что готово уже на сегодняшний момент. Подубрали территорию, теперь котикам будет где погулять, где порезвиться. Немножечко помогли забором, теперь он более свежий, радует глаз. Вот. Ну и, собственно, заканчиваются работы по обустройству уже, собственно, самого жилища для наших маленьких пушистых зверьков. Я надеюсь, что им будет приятно. Если захотите приобщиться к общему делу и помочь, собственно, мы вас ждем. Пожалуйста, контакты будут в описании. Всім добрий день, мене звати Владислав і я представник волонтерської організації «Велес». Сьогодні ми приїхали в котомістечко з волонтерською місією для того, щоб допомогти котикам. Щоб допомогти самому притулку пофарбувати паркан, пофарбувати будиночки та навести порядок на території. Якщо у вас є бажання приєднатися до нашої волонтерської організації, ви можете це зробити. Також приїжджайте в котомістечко та допомагайте котикам. Всім добра! Ось і закінчився наш робочий день на сьогодні. З тих завдань, які ми сьогодні виконали, це було пофарбувати будинок, що ми добре справились, пофарбували половину паркана та прибрали територію самого притулку в котомістечку. Ми волонтерська організація «Велес». Хто хоче приєднатися до нас та їздити, робити добру справу, ви можете це зробити або додавшись до нас в інстаграмі, або вступивши в нашу бесіду в телеграмі. Також приїжджайте в котомістечко та допомагайте котикам. Всім до побачення!